Розвітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті і навколо нього станом на 1 квітня. На понеділок починається у нас новий тиждень і новий місяць. Власне, бої на фронті не припиняються і є у нас новини із кількох важливих напрямків. Ну, зокрема, росіяни підійшли фактично впритул до міста Часів'яр, це біля Бахмута, як ми знаємо, і встановили також свої прапори у населеному пункті у селі на захід від Авдіївки. Йде мова про Водяне, що там відбувається, бо за це село, власне, бої йшли півтора року за одне село, і от росіяни розмахують там своїми прапорами. Наскільки ситуація змінилася біля Авдіївки, теж будемо сьогодні говорити. Крім того, поруч там у Тоненькому просто побоїще відбулося. ЗСУ там зупинили танковий прорив ворога або спробу такого прориву, і при тому підбили аж 20 бронемашин. Про це пишуть, зокрема, і іноземні спостерігачі. Просто вразило це усіх. Крім того, продовжується навала, фактично авіаційна з боку ворога, скидають дуже багато кабів, бомб. Вони летять вже і по Харкову, а також знищено було важливий міст біля Гуляйполя з допомогою тих керованих бомб з боку ворога. Теж про цю тему поговоримо, як і про калібри, які ворог може застосовувати частіше. Про це говорять у нашій воєнній розвідці. А ще на Заході пишуть активно про один із напрямків на фронті, де росіяни готують велику наступальну операцію, літній свій наступ. І на цю тему так само поспілкуємося. Отже, рухаємось до карти бойових дій, не втрачаємо часу. Ситуація у нас біля Куп'янська, Сватового аж до Лиману загалом незмінна, стабільна, тому тут ми не будемо довго зупинятися. Я лише підкреслюю, що пам'ятаєте, нещодавно росіяни дуже активно розганяли історію про свій прорив на Куп'янськ, який ось-ось має відбутися вже від Синьківки. Ось тут зовсім небагато їм залишилося відстань, невелика дистанція до Куп'янська, 8 кілометрів, але бачимо, минає місяць за місяцем ще з минулого року, і у Синьківці вони як застрягли, так і сидять. Зрештою, кількість атак біля Синьківки впала до історичного мінімуму, можна так сказати. І ми бачимо, що тут якраз резервів поки у ворога недостатньо, аби ситуацію змінити, як і біля Табаєвки, де стабілізували цю ситуацію. Зокрема, 67-ма наша бригада, 60-та бригада тут присутня, теж біля Сватового. Та спроба ворожого прориву захлинулася, в принципі, особливо і не почавши. От Крохмальне вони зайняли, зайшли в Табаєвку, і на цьому все. І тут по Сватівському, Куп'янському напрямку, в принципі, особливих новин немає. Високий темп бойових дій у нас зберігається біля Терневі Ямполівки, це Лиманський напрямок, але знову ж таки, от з п'ятниці ми карту добре пам'ятаємо з минулого тижня, і бачимо, що ці 2 кілометри до річки Чорний Жеребець, до села Терни, чи Тернида, хто пише мені в коментарях, що правильно так наголошувати, біля Ямполівки, так само ворог не просувається. І активні бойові дії у Серебрянському чи Сріблянському лісництві продовжуються біля Діброви. Тут теж без змін. Де росіянам вдалося просунутися, то це на Часів'яр, і, в принципі, це очікувано, скажімо так. Ми знаємо, що тиск на ділянці між Богданівкою, Хромовим, Іванівським був дуже сильний. Ми говорили минулого тижня, що ситуація тут в районі залізниці, яка йде вздовж Богданівки на Часів'яр, погіршується. От від цієї лінії, від залізниці до дороги поруч тут Хромове, от білим кольором позначена дорога. На Часів'яр вона заходить, власне, от у найсхідніший мікрорайон Часового Яру. От по цій ділянці ворог дуже активно наступав, рухався вперед, тут уже ліс починається на схід від Часового Яру, і росіяни підійшли впритул до цього лісу, а також впритул до східних околиць Часового Яру. Зараз фактично 600 метрів відділяє від крайніх позицій місто Часів'яр від ворожих крайніх позицій. Отже, вдалося росіянам за останні дні дійти до цієї лісопосадки і закріпитись на ній. Така довга лісопосадка, майже 1,5 кілометра вона тягнеться у полях. Ну, фактично, це ми розуміємо, такі садилися лісопосадки в полях, аби зупиняти вітер, зупиняти, власне, пориви вітру на місто, на поля. І от вони мають такі смуги, захисний характер. От зараз, фактично, по них і намагаються закріплятися та чи інша сторона, коли ведуть бойові дії на висотах біля Часового Яру. Отже, просування відбулося на ділянці
місті шириною до 2 кілометрів, на глибину 600 метрів, ще на 600 метрів ближче до Часового Яру підійшли росіяни, і зараз 650 метрів, 600-650 відділяють місто Часовий Яр від ворожих позицій. Саме ж місто ворог рівняє землею кабами, бомбами, дуже багато скидів бомб відбувається на цьому напрямку. Ну і продовжують підтягувати резерви для штурмових дій росіяни для ширшого охоплення міста Часовий Яр. Наразі це охоплення ще не почалося, поки йдуть вони от по єдиному такому відрізку, намагаються якнайближче до міста закріпитися. Далі, очевидно, будуть пробувати охопити, ну, принаймні, ось цей мікрорайон із двох боків. Тут навіть доволі легко спрогнозувати, що росіяни будуть робити, будуть обходити от цим напрямком з півночі по залізниці, по залізничному насипу. От і також з півдня, очевидно, будуть рухатися, намагатися штурмувати ось ці висоти і обходити цей мікрорайон із цього боку, із південного флангу, фактично так, або з лівого флангу, якщо дивитися з боку ворога, є правий фланг на Калинівку, Богданівку туди і лівий фланг звідси. І от вони будуть знову ж ці малі кліщі задіювати, аби спочатку окупувати крайній цей мікрорайон Часового Яру, в ньому закріпитися, а далі вже штурмувати основну частину міста. Отже, починається битва за Часів Яр фактично, і ми це усе зараз спостерігаємо. Наразі ворог дійшов до листяного лісу і до заказника ступки Голубівські-2. Є такий заказник, де дерева, очевидно, вирощують біля Часового Яру. От такі от тут бої. В Іванівському, в Богданівці продовжуються бойові дії. Ось, зокрема, говорять снайпера, і Дарівець пише про ці бойові дії наступні речі, що БМП сьогодні засмажили російську в Іванівському. Окупанти намагаються там відновлювати наступальний потенціал, але не успішно. І в Богданівці ситуація ідентична до Іванівського. Жодного цілого будинку не залишилося. Спочатку росіяни проводять масовані артилерійські авіаційні обстріли, удари, потім запускають піхоту в супроводі FPV-дронів. Далі цілими днями наші військові обнуляють ворога у розвалинах і підвалах з допомогою наших вже ударних БПЛА, але вночі кількість ворогів поновлюється постійно до попередньої. Каже, ми добре знекровлюємо ворожі сили, але це мізер в порівнянні з тією кількістю, яку вони готові поповнювати із резервів на цьому напрямку, на Часів Яр. Самі ж росіяни описують ситуацію, зокрема, в Оргонзо ось так. При підтримці авіації артилерії продовжують двігатися по направлінню к Часовому Яру російські, значить, війська. Тобто, в принципі, ідентична ситуація, опис подібний до того, що пишуть наші військові. В Кліщеївці і Богдановці встречні бої, лінія бойового соприкосновення существенно не змінилася. От така от ситуація у нас по Бахмуту. Тобто бачимо, що певне просування на Часовий Яр є, але дійсно лінія нам знайома на фактично північний схід від Часового Яру. Ворог і далі там перебуває. Отже, пишуть, зокрема, аналітики ЄСВ про Донеччину найбільше, про Авдіївку, де ми бачимо, що досить рівна лінія оборони зберігається на заході від Авдіївки, без суттєвих просувань, але ми зараз про тоненьке поговоримо і про Водяне Первомайське південніше від Авдіївки. Тут основні події відбувалися останніх днів, але от ЄСВ, зокрема, пишуть про Донеччину те, що росіяни можуть тут розпочати великий наступ. Вони пишуть про один із напрямків, де росіяни мають резерви достатні, аби продовжувати атакувати. І от аналітики Інституту вивчення війни, ЄСВ, я так називаю прямо, як бачимо, але ISV, насправді так, ця абревіатура читається. Отже, вони пишуть про те, що росіяни готуються до наступальних дій, але кількість їхніх резервів, можливостей, загалом засобів ведення війни, теж скоротилася за останні півроку значно. Тобто стерлися вони під Авдіївкою і на інших напрямках. І зараз якраз аналітики, автори Інституту вивчення війни пишуть, що наприкінці весни або влітку Росія все ж може зосередити достатні війська, достатні резерви для наступальної великої операції, але це може статися лише на заході Донецької області, лише на одному оперативному напрямку. Українські офіційні особи нещодавно попередили, що російські війська накопичуються, так, або накопичують свій особовий склад на Харківському і Луганському напрямку.
напрямку під Бахмутом, біля Авдіївки і на заході Запорізької області. Але фахівці АЕСВІ продовжують вважати, що російські війська, ймовірно, зможуть розпочати узгоджену широкомасштабну наступальну операцію лише на одному оперативному напрямку через обмеженість власних ресурсів і планування. В цьому звіті також відзначено, що українські війська відбили російську батальйонну механізовану атаку поблизу Авдіївки 30 березня. Першу батальйонну механізовану атаку відколи російські війська почали кампанію із захоплення Авдіївки наприкінці жовтня 23-го року. Тобто вже тривалий час, нічого подібного не спостерігалося. Відбувалися ці події біля Тоненького, ось це село на південний захід від Авдіївки, северне Тоненьке, от на південь від Орлівки, де теж точаться бої. Вже тут у степи, у поля на захід від Тоненького ворог вийшов минулого тижня. Ми відмотаємо трохи назад, значить, нашу карту, щоб показати, як це відбувалося. Бачимо, що 24-го числа сіра зона трошки поширилася, а потім поширилася значно більше в бік Уманського, Яснобродівки. Це вже сталося за останні два дні. Отже, бої, оці танкові атаки відбувалися у цьому полі на захід від Тоненького. Приблизно тут на 1.5 кілометра сіра зона збільшилася, де от зараз за неї борються обидві сторони. І ворог кинув туди танки, причому значну кількість цих танків. Поки я описую це побоїще, можемо подивитися якраз на кадри, як працюють наші протитанкісти з джевелінами по ворожій бронетехніці. На доволі великій відстані уражають наші військові з 25-ї бригади ворожий танк у полях. І от, власне, пишуть якраз аналітики АЕСВІ, та зрештою все це підкріплено різноманітними відео і фото доказами, що російські сили, включно з частинами російського 6-го танкового полку, залучили 36 танків і 12 бойових машин піхоти до великомасштабного механізованого штурму біля Тоненького 30 березня. Ми поки бачимо, як ракета летить, і ось вона влучає у ворожий танк там у полях півдня України. Отже, на думку, якраз, причому зазначається, що під час цього штурму великими силами танковими, бронетанковими, бронетехнічними, росіяни не зуміли прорвати українську оборону, і от ці 36 танків і 12 бойових машин, це майже 50, бачимо, різноманітних одиниць бронетехніки було залучено, не зуміли прорвати українську оборону. При цьому ворог втратив 12 танків і 8 БМП, тобто фактично 20 одиниць бронетехніки було втрачено лише в цьому бою 30-го числа. На думку аналітиків, здатність України захиститися від такого наступу, де українські сили були змушені відійти на оборонні позиції на захід від Авдіївки після втрати самої Авдіївки, але можуть відбивати такі потужні навали ворога, спроби прориву ворога. Це позитивний показник здатності України захищатися від майбутніх широкомасштабних російських атак і очікуваної планувальної операції, запланованої операції Росії наступальної влітку 24-го року. І в той же час готовність на російського військового командування залучати такі великі танкові сили, бронетехніку під Авдіївкою, вказує на те, що цей напрямок і цей наступ на Авдіївському напрямку і далі є пріоритетом для росіян. Костянтин Машовець теж пише, якщо коротко, та в нього величезна аналітика вийшла в телеграм-каналі, значить, відставний наш офіцер, так, який часто пише дуже детальну аналітику по ворожих резервах і намірах, що наступальні дії ворога на Київ, на Харків не мають, якщо коротко сказати, жодних перспектив в найближчому оглядовому майбутньому. Ну, а також біля Запоріжжя ми бачимо, що забуксували росіяни біля Роботиного, і боротьба йде фактично за село Роботине, і всі ці вкиди, що ось-ось вони вже попруть на Запоріжжя, наразі аж ніяк не підтверджуються. Машовець теж вважає, що лише Донеччина залишається можливим таким полем бою, напрямком, де ворог буде пробувати концентрувати достатню кількість резервів, пробувати прорвати українську оборону. Отже, далі глянемо, що у нас відбувається загалом біля Авдіївки. Отже, бої у нас точаться далі від Бердичів, вздовж Орлівки, Семенівки. Фактично на Семенівку ворог наступає, намагається прорватися. Тут допомагають водойми, які розташовані в межах сірої зони, в межах фронту, фактично лінії бойового зіткнення. Далі Тоненьке, на захід від Тоненького наступають на Яснобродівку, Уманське росіяни. Це теж було очікувано, ми малювали саме лінію оборони от по такому
маршруту по такому відрізку раніше, де вона мала би згідно із особливостями рельєфу бути розташованою. Отже, тут продовжуються бої. І Водяне, Первомайське. Тут ситуація теж складна. З Первомайського, по суті, потихеньку відходять наші війська під тиском ворога, але тримаються, дають ворогу бій у цьому селі. По Водяному, бачимо, село насправді на карті виглядає невеличким, але воно таке протяжне. Отже, тут село Водяне, і от за нього йшли бої дуже і дуже довго. Насправді, зараз же там ворог якраз почав кадри зі своїми прапорами виставляти. Ми це повторювати не будемо. Махають там аквафрешами, значить, в західній частині Водяного, і звітують про те, що вони взяли це село. Отже, в Бердичах, на північніше, ми вже оглянули цей район, бої тривають вздовж вулиць Миру і Центральної. Та якщо в деталях. На захід від Тоненького росіяни тиснуть в напрямку якраз Яснобродівки. Це ми теж вже оглянули, і, власне, там про танки говорили, про це поле. А от у Водяному ці два прапори, значить, російські триколори в західній частині села, свідчать про те, що, ну, дійсно, це село росіяни, очевидно, взяли під контроль, під окупацію, але важливо відзначити, що бої тут тривали, справді, півтора роки. Як росіяни самі описують Авдіївський напрямок, теж зачитаємо. Отже, в Бердичах продовжаються ожесточені встрічні бої. Це так Воргон запише про ситуацію. На окраїнах Сім'йонівки українські війська також не збираються здавати позиції, предпринимає попитки відрізати, закріпившися в южній частині населеного пункту російські підрозділення. Тобто, по суті, контратакувальна операція, контрнаступальна, там триває в Семенівці, йдуть зустрічні бої. В районі Тоненького, напевно, так по-російськи, російські війська продовжують попитки наступати по направлінню к Уманському. ВСУ ожесточено сопротивляються і контратакують. Тобто, всюди контратаки, всюди зустрічні бої, активна оборона з нашого боку, немає тут, скажімо так, жодних занепадницьких настроїв по Авдіївському напрямку, продовжується спротив ворогу і активні бої. Ну і про Водяне, де, власне, ці кадри з прапорами з'явилися. Росіяни пишуть про те, що повністю освобождено Водяне, де, вдумайтесь тепер в цю фразу, де із-за большої протяжності села бої йшли почти полтора года. Тобто росіяни воювали півтора року своїми величезними силами, резервами, танками, авіацією, кабами за одне село. І тепер виправдовується тим, що, ну, дуже протяжне село, довге воно по своїй ці, там, напевно, на кілька кілометрів так розкинулося, тому довелося півтора року за нього воювати. Це, от, напевно, окремо треба медаль якусь їм започаткувати, завзяті Водяного і от нагороджувати, значить, своїх учасників боїв окупаційних за це село такою медаллю, такою відзнакою. Щодо Мар'їнки, далі від Авдіївки рухаємося, власне, на Мар'їнку, то у нас тут змін особливих не відбулося. Красногорівка під надійним захистом українських військ. В Георгіївці на східних околицях села точаться бої в районі Георгіївського ставу, але лінія бойового зіткнення ніде не зупинилася. Зараз ми до Новомихайлівки перейдемо на південь від Мар'їнки. Тут так само активні бої в центральній частині села. І самі росіяни пишуть про те, що вони питаються розвити успіх в Новомихайлівці, бо минулого тижня вони трохи тут просунули. Але в результаті, значить, штурмових дійств добились в этом населеном пункті очередних тактичних успіхів, но сопротивление ВСУ остається крайне серйозним. Коротше, суттєвого просування в Новомихайлівці ворог теж не знав від кінця минулого тижня, і останні три дні фактично тут, по суті, минули у зустрічних боях. Далі до Роботиного перейдемо, аби глянути, що в нас тут відбувається. Знову ж таки, плацдарм біля Роботиного змін не зазнав. Більше того, у нас ця сіра зона біля Вербового вперто залишається на карті Діпстейт без жодних змін. Тут продовжуються бої в районі Вербового на північний схід від цього села, і суттєвого просування, якогось на карті позначеного немає, та й новини із цього району детальних якихось не надходить особливих. По самому Роботиному зараз ми, власне, скажемо, що тут знову були ворожі штурми відбиті, але я ще згадаю про Гуляйполе. Тут у нас тече річка. Тече річка невеличка, насправді річка доволі значна, як для цієї місцевості. От, називається вона Гайчул, якщо не помиляюсь, і тече вона ось туди на північ, впадає потім в іншу річку, яка, в свою чергу, впадає в Дніпро.
Отже, щодо цієї річки Гайчул, то бачимо, що в Гуляйполі тут сходяться дороги з різних напрямків, залізничного, з півдня йде дорога, далі на Зелений Гай. Відповідно, є мости через цю річку, здогадатися неважко. Так, ворог скинув на цей міст бомбу. У нас є скріншот із аерозйомки ворожої, вони фіксували приліт цієї авіабомби. Отже, бачимо, що тут річка з такими поворотами, закрутами, меандрами. І ось в центрі кадру вибух від авіабомби. Зруйнували вони цей міст, на жаль, кабом росіяни. Як цей міст тепер виглядає, зможемо поглянути хоча б на цьому скріншоті. Коротше, він вже не проїзний. Очевидно, можна його тимчасово якось поправити для проїзду, принаймні, неважкої техніки, скажімо так. Але це проблема. Тепер логістику біля Гуляйполя порушено, а це прифронтове місто, де логістика важлива, очевидно, оскільки в районі Гуляйполя ведуться активні бойові дії, і, ну, або ворог щось там готує, або просто, аби погіршити наше становище, зруйнував цей міст, влучивши таки в нього авіабомбою. Але біля Гуляйполя район Марфополя, Степанівки завжди був активний, тут на червоне ворог завжди намагався наступати, тому, можливо, це якийсь передвісник, знову ж таки, активізації бойових дій на цьому напрямку, це бомба і цей знищений міст. Отже, далі, знову ж таки, повертаємося по сусідству в район Роботиного. На Роботине ворог далі продовжує тиснути, атакувати, штурмувати це село із заходу, із Новопрокопівки, з півдня. Самі росіяни пишуть, що тут непозиційні бої в Роботиному продовжуються, активно працюють з українського боку засоби дальнього ураження, ну і особливо просування тут немає. По Вербовому, кажуть, є взяття окремих позицій, але не йде мова про якесь значне просування, значительне передвіження, його немає там. Отже, самі росіяни констатують, що ситуація тут пробуксовує з їхнього боку, і відбити цей плацдарм біля Роботиного вони наразі не здатні. Ну, крім того, у нас є цікавий кадр того, як відбувалися штурми біля Роботиного. Тут такий раритетний музейний танчик зображено. От Олександр Коваленко, якраз коментатор бойових дій, аналітик, пише про цей кадр, що це знищений, підбитий російський танк Т-54Б, який на міні, можливо, підірвався в ході якраз штурму в бік Роботиного з боку Новопрокопівки. І танк цей очолював ворожу бронеколону. Тобто уявляємо, що настільки старі машини йдуть, що називається, в голові колони, ведуть на штурм от російську бронетехніку. Колона в основному складалася з БМП-2, БМП-3, МТЛБ-шок, був БТР там 82-й. В загальній кількості 8 одиниць техніки їхало на Роботино. Неповна змішана рота, але головне те, пише Коваленко, що Т-54 йшов першим на прорив. В принципі, його підрив на протитанковій міні поставив крапку от у цій операції. Потім колона була розбита, хто втік, той врятувався, що називається. Тобто бачимо, що загалом у росіян навіть на роботницькому напрямку, що вони, в принципі, ставили собі за ціль якраз цей плацдарм, знову ж таки, назад відіграти. Немає якоїсь новітньої техніки, от стягують вони те, що є, а те, що є, ну, так собі працює, ну, Т-54 все-таки старенький танк. Ну, і наприкінці нашого огляду сьогодні згадаємо тему калібрів, адже заявляв наш очільник, начальник головного управління розвідки Міноборони України генерал Кирило Буданов про те, що росіяни, швидше за все, повернуться до практики активнішого застосування калібрів, тобто ракет морського базування крилатих. Вони останнім часом рідко ними користувалися, більше робили ставку на Х-101-555 повітряного базування ракети крилаті. Ці ракети переважно вдається збивати нашим захисникам неба, нашим підрозділам ППО. Однак калібри, ну, це щось подібне, скажімо так, тільки запускається, як ми знаємо, з підводних човнів, з ракетоносіїв надводних Чорноморського флоту. І ось знаємо, що останнім часом цих ракет дуже мало летить. Поодинокі якісь запуски бувають. Це пояснювали і тим, що вивели вони кораблі з Криму, бо ті кораблі, зрозуміло, що з ними ставалося, лише мінус 5 кораблів забере.
березень, скажімо так, а ще раніше були теж цікаві побоїща. Ну, але весь цей час росіяни поповнювали запаси калібрів, і от Буданов прогнозує, що вони почнуть їх запускати. Що про це, знову ж таки, пише той же вже згаданий Олександр Коваленко. Він в деталях цю ситуацію проаналізував і написав наступні речі. З 25 вересня 23-го року, тобто початок осені, фактично 25 вересня, російські війська не застосовували масово ракети «Калібр». Саме в той день було завдано останнього обмеженого ракетного удару такими ракетами по Одеській області. 12 ракет було запущено, з них 11 вдалося збити, тобто майже всі. Після цього дуже-дуже рідко наносилися удари в мінімальному компоненті, по 3-4 ракети запускалися якраз під час масованих обстрілів. Однак це не привід розслаблятися, оскільки цей провал по завданню ударів саме такими ракетами не говорить про те, що вони закінчилися або відсутнє їхнє виробництво. Якраз навпаки. Отже, Кирило Буданов зазначив напередодні, пише Коваленко, що ракет «Калібр» у росіян більше, ніж Х-101, 555 і 55. Це абсолютна правда. І якщо говорити про кількість, з якою росіяни відновлюють свої запаси, то це приблизно 1-1,5 ракети на день, на добу, скажімо так, що доби росіяни можуть до 1,5 калібра робити, ну, тобто неважко порахувати, скільки за місяць. 30-40 ракет можуть зробити, скажімо так, 45. І, відповідно, з 25 вересня по 25 березня росіяни могли фактично 300 таких ракет наклепати. Тобто, з урахуванням застосування Х-101-555, які вичерпувалися, які все-таки останнім часом активно ворог запускав, то калібрів дійсно в резерві більше, ніж крилатих авіаційних ракет. І також пише він про те, що серед причин незастосування калібрів їх декілька. По-перше, дійсно, російська флотилія Чорноморська втекла з Криму до Новоросійська, і там треба облаштувати інфраструктуру для обслуговування ракетоносіїв, зберігання крилатих ракет калібру достатньої кількості, все це теж забрало певний час. І зараз триває активне вивезення калібрів з бази у Сухарній Балці на материк і арсенал комплексного і в 1061 арсенал комплексного зберігання боєприпасів і вибухових речовин у Краснодарському краї. Тобто відбуваються логістичні певні процеси. Друга причина – це зношування пускових на носіях калібрів. Часто застосування раніше таких ракет показало, що якість пускових не забезпечує надійність. Були випадки падіння ракет у море, невдалих запусків і так далі. І після того, як цей ресурс був значною мірою зношений у 22-23 роках, то довелося якраз замінювати елементи пускових установок. Відповідно, щось, можливо, притягнуть росіяни ці компоненти з інших своїх флотів. Північного, Балтійського, Тихоокеанського тощо, і замінять їх на тих ракетоносіях, які ще в Чорному морі залишаються в Новоросійську. Тому от після того, як все це відбудеться, можна буде побачити вже використання калібрів з боку ворога. Такі от цікаві спостереження, чисто технічні, ну, але пам'ятаємо, що ця загроза застосування саме калібрів ракет морського базування зберігається і збільшується. От найближчі тижні, місяці можуть бути застосовані саме калібри, якщо орієнтуватися от на дані від військових аналітиків і від Кирила Буданова. Друзі, на цьому наш сьогоднішній огляд завершено. Якщо вам сподобалося, дізналися щось цікаве, пізнавальне, ставте лайк, пишіть свій коментар під відео. Все це нам допомагає працювати. Ну, а ми побачимося вже завтра у новому огляді карти бойових дій. Тож, до зустрічі.